Пане Ігоре, вітаю, дякую, що є можливість поспілкуватися з вами. Ми в ці дні говоримо про річницю повномасштабного вторгнення російського агресора в Україну. І для нас цей рік він дуже значущий. Так само, як і дуже великі зміни відбулися на дипломатичному фронті за цей рік. Якщо подивитися на рік, який минув з моменту повномасштабного вторгнення, які ключові акценти ви б виділили? Дійсно, ви маєте рацію, рік важкий, непростий, але це не означає, що дійсно протягом цього року, важкого року для всіх українців, дипломати, дипломатична служба президента України не робили все для того, щоб здобути те, що необхідно під час війни здобувати на міжнародній арені. Давайте спробуємо виділити декілька дійсно таких здобутків, якщо можна таке слово зараз вживати під час війни, адже основним здобутком нашим буде перемога. І частка дипломатичних зусиль до цієї перемоги також вагома. Вона також визначальна поруч зі Збройними силами України. Але що вже можна відмітити як позитив? Ну, давайте почнемо з того, що Україна впевнено пройшла значну частину шляху до членства в Європейському Союзі. На п'ятий день війни президент України спільно з іншими керівниками держави подав заявку на вступ України до Європейського Союзу. Менше ніж за 4 місяці ця заявка не просто була розглянута, а розглянута позитивно, запущена в роботу, скажімо так. І 23 червня ми отримали доволі швидко, менше ніж за 4 місяці, ми отримали перше вагоме знакове рішення. Це статус країни-кандидата, України як країни-кандидата на членство в ЄС. Це рішення далося не просто. Президент України буквально кожного дня мав розмову з тим чи іншим лідером держави, члена Європейського Союзу. Працювала вся наша команда. І ми отримали цей результат, який є лише початком, але є вагомим результатом. Сьогодні ми знаходимося на шляху до наступного етапу. Виконавши 7 рекомендацій, які були надані Україні, ми маємо вже в нинішньому році, і про це чітко говорить президент України, отримати рішення усього Європейського Союзу про початок переговорів про членство України в ЄС. Ми маємо пройти це рішення в нинішньому році, і очевидно, що переговори можуть одразу розпочатися в наступному році. А далі буде вже зовсім інша динаміка. Зараз немає сенсу спекулювати, наскільки швидко нам вдасться провести переговори. Це перший здобуток. Другий, я б так само виділив предметний рух України до НАТО. Тут так само була подана заявка 30 березня президентом України і іншими керівниками. І зараз ми знаходимося на етапі до підготовки до Вільнюсського саміту, де, очевидно, буде якась реакція на цю заявку України. Ця заявка на столі вже у кожного лідера держави-члена НАТО. Безумовно, генеральний секретар здійснює також відповідні функції. Тому будемо бачити, якими будуть результати. Вільнюсський саміт у нас влітку. Вільнюсський саміт відбудеться 11-12 липня. Безумовно, президент України буде запрошений до участі. Ви пам'ятаєте, що президент України брав участь в попередньому мадридському саміті 28-29 червня, а також в позачергових самітах минулого року. Тому, безумовно, очікуємо і не лише очікуємо, працюємо над опрацюванням тих рішень, які можуть бути прийняті стосовно України. Відзначу також розблокування чорноморських портів України, важливу роль української дипломатії в отриманні цього рішення і в започаткуванні ініціативи Grain from Ukraine, коли 26 листопада, якраз на роковини Голодомору, президент України зібрав декілька лідерів в Києві офлайн, велика частина лідерів була онлайн, і ми говорили про те, як Україна може забезпечити своїм продовольством найбідніші держави світу. Країни Африки, країни Азії, коли українське зерно з українських розблокованих портів йде до найбідніших країн світу, а наші партнери допомагають нам фінансово, власне, це зерно купувати і віддавати найбіднішим країнам. Працюємо над низкою ініціатив, такі як, наприклад, безпекові гарантії України для України. Ще до того, як вона стане членом НАТО, вона має отримати гарантії своєї безпеки. Тут робота триває, але вона значно просунулася, навіть якщо ми будемо міряти від початку війни, коли ніхто не хотів говорити навіть про закриття українського неба.
Пане Ігор, але я думаю, що для багатьох успіх української дипломатії, зокрема, це візит президента Байдена, Джо Байдена в Україну. Чи можемо поставити це заслугу як українському народу і як вправність роботи української дипломатії? Так, безумовно. Тут, перш за все, визначальна роль належить президенту України, який протягом усього, з першого дня війни, адже перший телефонний дзвінок після початку відкритої російської агресії був здійснений саме президентом Байденом, президентом Зеленського. І протягом усіх цих 365 днів війни президент України мав постійний діалог зі своїм американським візаві. Він здійснив візит до Сполучених Штатів Америки, пам'ятаєте. І дійсно, так, буквально днями стався візит президента Байдена. Заслуга в цьому візиті президента України, команди Офісу президента України, керівника Офісу Андрія Єрмака, який має відповідні контакти зі своїм візаві Джейком Саліваном. Але головне, що візит не був заради візиту. Візит такий був успішний і мав відповідні результати. Ми говорили про можливі нові постачання тих видів озброєння, які ще не постачаються Сполученими Штатами Америки України. Говорилося про санкції Сполучених Штатів Америки, про нові санкції, які видають от буквально вже до року відкритої агресії. Говорили про подальшу фінансову підтримку. Візит був миттєвий, блискавичний, але дуже-дуже результативний. Ми пам'ятаємо, що президент Зеленський 10 місяців фактично не мав змоги виїхати з країни для того, щоб здійснити міжнародні візити. Міжнародні лідери приїжджали до нас, так, засвідчували повагу, стійкості, незламності і підтримку України в такий спосіб визначали. Але завдяки можливості виступів президента Зеленського на різних майданчиках світу було відчуття, в мене склалося відчуття, що ми за цей рік були практично в усіх ключових куточках планети. Чи складно цей такий новий формат, так, аби достукатися до всієї планети і залучити якомога більшу кількість прихильників на наш бік, на бік перемоги України? Складно, але нічого вже складного, здається, для України не залишилось. Складно було вистояти в перші дні війни, але українські збройні сили вистояли і потім почали здійснювати деокупацію тих територій, які Росії вдалося захопити під час цієї відкритої агресії. Складно організовувати такі візити, але буквально з середини кінця березня почалися перші візити лідерів іноземних держав. Складно, але Україна присутня зараз на кожному міжнародному майданчику. Президент України виступає і продовжує виступати на саміті групи себе. Він брав участь в саміті групи 20. Він брав участь у кожному саміті Європейської Ради. Він брав участь у самітах НАТО, самітах регіональних об'єднань, виступав в низці парламентів світу, брав участь у міжнародних громадських заходах. Тобто дійсно сьогодні те, що говорить президент Зеленський, слухає, бачить, чує весь світ. Тому, безумовно, робота складна, вона інтенсивна. Ви бачите, що в нас бувають періоди, коли буквально майже кожного дня до Києва приїжджають світові лідери. Між цим відбуваються виступи президента, телефонні розмови, контакти. Такій динаміці ми будемо продовжувати і далі, адже ця міжнародна підтримка – це запорука також нашої перемоги. Президент країни-агресора прорахувався в багатьох речах, але я б тут виділив одну важливу. Він недооцінив рівень такої підтримки, який Україна матиме буквально з перших днів відкритої агресії. Можливо, в 2014 році тодішньому керівництву не вдалося забезпечити такий рівень підтримки, коли російська агресія починалася зі спроб незаконної окупації Криму, потім Донбас. В минулому році та підтримка, яку ми на сьогодні маємо, почала виявлятися буквально з перших хвилин відкритої агресії. Я про це вас хотів запитати, бо на початку повномасштабної агресії нам давали кілька днів, міжнародні партнери так само, так, кілька днів вистояти, через це допомоги від них, як правило, ми молили, так, буквально вимолювали. І тепер Україну сприймають в усьому світі практично як країну-лідера, як країну, яка здатна відстоювати і європейські цінності, і загальнолюдські ідеали. Ось цей рік, який минув,
Ми можемо говорити про те, що Україна довела своє право на суб'єктність, і оцей рік він був сповнений кроком України до рівних серед інших країн? Абсолютно. Дивіться, знову ж таки, присутність України абсолютно рівноцінна присутність серед провідних держав світу. Вона є на сьогодні. Це президента України запрошують на кожний саміт, на кожний міжнародний форум. Це світові лідери змагаються за те, щоб приїхати в Україну або здійснити розмову з президентом. Це світові лідери одностайно підтримали формулу миру президента Зеленського. В середні листопада ця формула була виголошена на саміті групи 20. А вже сьогодні ми говоримо про те, де пройде саміт формули миру. І саме Україна визначає, де, коли буде цей саміт, яка кількість країн братиме участь, і які рішення будуть ухвалені під час цього саміту. Як формула миру президента Зеленського, формула миру, запропонована Україну, буде реалізовуватися не лише, до речі, для України, тому що там про весь світ. Там про зернову безпеку, там про харчову безпеку, food security, для того, щоб жодна країна світу не страждала через російську агресію, яка заблокувала, зокрема, українські порти. Там про екологічну безпеку, тому що те, що робить Росія для екологічного, для екології, ту шкоду, яку вона робить, вона ж позначається на великій кількості країн. І становить небезпеку для багатьох країн Європи. Там про енергетику, про нашу об'єднану енергетичну систему, адже енергетична система України є частиною, невід'ємною частиною об'єднаної енергетичної системи усієї Європи. Тому коли агресор нещадно б'є по нашій критичній інфраструктурі, він потрапляє в інфраструктуру усього Європейського Союзу, усього Європейського континенту. Там про порушення статуту ООН. Майже кожного принципу статуту ООН, який був схвалений ще в далекому 1945 році після закінчення Другої світової війни. І весь світ каже про те, що дійсно президент України задає сьогодні тон, як боротися не лише безпосередньо з агресією Росії на полі бою. Тут ми отримуємо допомогу в вигляді озброєння, боєприпасів і так далі. Але як позбавити агресора інструментів агресії в інших сферах і зробити неможливим таку агресію в подальшому. А навіть якщо вона станеться, то бути набагато більше до неї готовим. Ми буквально цими днями будемо голосувати в Генеральній асамблеї ООН чергову резолюцію на підтримку позиції України, на підтримку цієї формули миру. Згадайте, що в жовтні минулого року подібна резолюція набрала 143 голоси. Ось вам рівень української суб'єктності на зовнішньополітичній арені. І він точно не зменшиться, а буде лише збільшувати. Суттєвий напрямок роботи української дипломатії – це переконати міжнародних партнерів стосовно необхідності запровадження санкцій щодо Росії. І ми пам'ятаємо, як треба було, важко було дійти до першого пакету, так званого. І тепер черговий пакет, ну, для багатьох українців це ж як буденність, так? Але треба так само визнати, що навіть 10-й пакет, який днями був презентований європейцями, це все ж таки не кінець для економіки країни-агресора. Що не так з цим механізмом санкцій? Чи ми просто хочемо все і одразу? Ну, дивіться, по-перше, санкції лише існують не лише в країнах Європейського Союзу щодо агресора. Нагадаю, що кожна країна сімки, та яка не входить в Європейський Союз, має такі санкції. Свої санкції щодо Росії має Сполучені Штати Америки, має Канада, має Японія. І, до речі, інколи вони випереджають колег з Європейського Союзу по інтенсивності і по, скажімо так, чіткості застосування таких санкцій. Якщо ви говорите про Європейський Союз, так, як в цей час, як ми з вами говоримо, завершується робота над 10-м пакетом санкцій, які вже запропоновані як проєкт Європейською комісією, і зараз над ними працюють держави-члени. Безумовно, хочеться, щоб він був якомога більш повним. Ми все ще сподіваємось побачити, якщо не в цьому пакеті, то в наступних пакетах чіткі санкції, наприклад, проти ядерної галузі Російської Федерації. Ну, не може компанія «Росатом», яка захопила, просто брутально захопила найбільшу атомну електростанцію в Європі, маю на увазі Запорізьку АЕС, і тримає під дулом автоматів операторів цієї станції,
може просто вільно себе почувати на європейському ринку і продовжувати обслуговувати ядерні реактори в низці держав-членів Європейського Союзу або постачати їм ядерне паливо. Так це складно одразу позбавитися від залежності від ядерного монстра з Росії. Але це можна зробити. Україна це довела. Ще раніше, до війни, ми почали переходити на, наприклад, ядерне паливо інших альтернативних постачальників, маю на увазі компанію Westinghouse. Тому це можна зробити, було б бажання. Або, наприклад, візьмемо іншу частину, воно не стосується економіки, а не менш важливо. Персональні санкції, наприклад, проти російських пропагандистів. Ну, як можна, отруюючи свідомість не лише в Росії, а й по всьому світу, при цьому вільно почувати себе в європейських країнах, відпочивати на своїх приватних вілах, розташованих в низці європейських держав, користуватися усіма благами європейської цивілізації. Ви ж проти європейської цивілізації. Ви ж кажете, що це зло, що це капіталізм, захід і так далі. Але прекрасно їздити до цих країн з високою регулярністю. Тому ми говоримо про це з нашими партнерами. Говоримо про те, що досі не всі банки відключені від свіфту. Досі, наприклад, немає санкцій проти експорту продукції чорної металургії з Росії до країн ЄС, діамантова промисловість і так далі. Тут і ваша відповідь на запитання, чому досі не працює. Тому що ще не все повністю санкціоновано. Друга причина. Дійсно, російські бізнесмени, підприємці навчилися обходити санкції, частково робити якісь лазівки. І тому кожний наступний пакет перекриває ті дірки, які, на жаль, з'являються навіть після застосування серйозних попередніх оці санкцій. Оці дірки, оці шпаринки, їх складно визначати? Складно. У нас працює для цього спеціальна група, нагадаю, група Єрмака Макфола, яка вже видала понад 10 пропозицій не лише щодо нових санкцій, але конкретно вказує на ті дірки, які існують, і як їх закривати. Наведу лише один конкретний приклад. Під час того, як пам'ятаєте, президент Урсула фон дер Ляєн нещодавно була в Україні, вона 2 дні була, вона 2 лютого приїхала з більше половиною єврокомісарів, так званий колегіум. Так от, для представників її кабінету, тут в офісі президента, керівником офісу президента Андрієм Єрмаком і колегами, був зроблений окремий брифінг для того, щоб, по-перше, надати докази щодо тих осіб і щодо тих галузей, щодо яких ми хочемо запровадити санкції, і, по-друге, показати, які дірки існують і як їх можна закрити. Ми потім далі продовжували обмінюватися інформацією, тому робота складна, непроста, але працюють фахівці, як українські фахівці, так і команда міжнародних фахівців, яку нам запропонував пан Макфол. І дивіться, хай повільно, хай поступово. Нам дійсно хотілося б швидше, це правда. Але санкції починають діяти. Ну і третя причина дуже проста. Інколи санкції приймаються, але з відкладальним періодом. Пам'ятаєте, як було спочатку по вугіллю, потім по нафті. На жаль, тут ми не можемо вплинути, адже дійсно інші країни кажуть, дайте нам певний період для того, щоб позбавитися. Ми можемо лише розраховуватися, позбавитися від залежності російської. Тому ми можемо тільки розраховувати, що цей період пройде швидше. Коли ми бачимо цифри, наприклад, наскільки швидко країни, члени ЄС, позбавляються залежності від російського газу, ну це неможливо було уявити навіть рік тому назад, чи тим більше 5 років. Тому динаміка є, але дійсно хочеться, щоб вона була швидше. Що робити з тими, хто і не збирається доєднуватися до санкцій? Цілі країни залюбки продовжують співпрацю, економічну співпрацю з Росією. Чи можемо ми знайти ті слова, якими можуть бути ті переконання, так, елементи переконання, аби залучити їх на наш бік? Можемо і повинні, і робимо, і кожен з нас на своєму рівні, починаючи від президента, який говорить з лідерами таких країн, говорить періодично, регулярно, відверто. Тут багато аргументів, не всі я можу озвучити в пресі, але ну, один з аргументів, який використовується, і ми ж маємо цифри обсягів торгівлі, наприклад, тієї чи іншої країни з Російською Федерацією. І взявши обсяги цих цифр, можна дійсно дуже легко порахувати, скільки з цих обсягів йде, наприклад, на військово-промисловий комплекс Росії, який так, на жаль, і досі. Хоч і має обмежені порівняно з початком відкритої агресії, але можливості випускати нові види озброєння, в тому числі ракети, крилаті, балістичні, які використовуються для того, щоб вбивати кожного дня, кожної ночі, кожної години українців, в тому числі цивільних.
деякі країни продовжують, наприклад, торгувати з Росією продуктами подвійного використання. Ми намагаємося це закривати на рівні санкцій, зокрема, з країнами ЄС, але є країни, які продають таку продукцію відкрито Російській Федерації, або навіть просто готову продукцію, яка потім літає над нашими головами і вбиває українців. Тому говоримо, будемо продовжувати, але ну, хочеться сподіватися, що все-таки більшість країн перейде на цивілізовану частину цієї війни, а не буде залишатися на боці зла. Я згадую ефектні виступи президента Зеленського в Америці і Великій Британії. В Америці результатом було створення танкової коаліції, так, виступу президента Зеленського. Коли перед парламентом в Великій Британії Володимир Зеленський виступав, він сказав, дайте нам крила, да, все інше ми зробимо самі. Чи ось цей виступ дійсно наближає нас до коаліції літаків? Да? Чи можемо ми з впевненістю сказати собі, що так, недалекий той час, коли європейські, американські літаки дійсно будуть захищати українське небо? Можемо. І робота продовжується. Вона складніша, ніж навіть з так званою танковою коаліцією. Але згадайте, скільки ми працювали над створенням танкової коаліції. Також не один місяць. І сьогодні маємо відповідні рішення. Виступ президента був важливою вагомою ланкою цього, бо президент особисто докладав зусиль, говорячи з лідерами. Літакова коаліція складніша з точки зору, що навіть саме постачання літаків і використання сучасних західних літаків є складнішим з багатьох точок зору. Перше, треба навчитися нашим бойовим пілотам використовувати ці літаки. Цей процес, наприклад, триває довше, ніж навчитися використовувати сучасні зразки західної артилерії чи навіть західної бронетехніки. Що дуже важливо прозвучало в Британії, після виступу президента, як ви правильно кажете, що Британія оголосила про можливість навчання. Логічне запитання, навіщо навчати українських пілотів, якщо почнемо не постачати відповідну продукцію. Далі ми з вами поставимо три крапки. Тому процес триває. Він, до речі, продовжився і під час візиту президента Байдена в Київ. Це також обговорювалось. До цього я вам назву прем'єр-міністр Швеції. Ми знаємо про відповідну шведську продукцію. Буде ще низка візитів. Тому через певний осяжний проміжок часу ми матимемо позитив, конкретний практичний позитив і у цій галузі. Ну і якщо зважати на риторику, так, і заяви тих самих функціонерів з НАТО, так, очільників НАТО, нам прямо кажуть, що ми фактично готові до використання натівської амуніції, натівської зброї, тому що наші військові, наші хлопці, да, вони настільки швидко опановують техніку, всі зразки натівські, що ми фактично вже є країною, членом НАТО, не юридично, так, але фактично, бо ми дуже вправно можемо володіти і впоратися з усіма тими натівськими стандартами, які вони висувають до тієї чи іншої країни. Члена, так, або країна, яка хоче стати, або подає свою заявку. Але чи можемо ми себе заспокоювати цим, що ми вже де-факто в НАТО? Чи все ж таки цей процес, він так само має свої особливості і на наступний день після завершення війни, як нам обіцяють, да, ми станемо членом НАТО? Ну, ви абсолютно правильно кажете. Стандарти НАТО або те, що називається в них інтерпробілиті, взаємосумісність, ми проходимо успішно, позитивно, зі знаком плюс на полі бою. Так. І це, знову ж таки, не наші навіть з вами оцінки. Це оцінки наших колег з держав-членів НАТО, що ми дійсно інколи набагато краще опановуємо ті зразки зброї, на які воюють, чи яку мають у своєму розпорядженні, але воюємо, адже воюємо лише ми. Так от ми краще її опановуємо за швидший період часу, ніж держави, збройні сили держав-членів НАТО. І це визнаний факт. Але так само визнаний факт, що Україна поки що не в НАТО. І так само нам говорять про те, що, очевидно, ви маєте розуміти, що це рішення політичне, в тому числі. І оскільки воно політичне, воно, очевидно, повністю не може бути прийняте до вашої перемоги. І це також факт. Тому дійсно, що залишається Україні робити? Ще більше
наближатися і швидше до перемоги, паралельно дійсно проводячи ці всі стандарти у реальність. Там, де необхідно реформувати сектор безпеки і сектор військовий, так, там потрібно прийняти ще низку законів, потрібно юридично впровадити ті самі стандарти НАТО, про які ви говорите, у життя. Деякі стандарти НАТО не треба приймати, адже навіть держави-члени не мають в себе прийнятими увесь перелік стандартів. Над цим зараз працюють наші профільні відомства, перш за все Міністерство оборони. Ми до саміту Вільнюського НАТО ще здійснимо ряд важливих законодавчих кроків, не тому, що ми хочемо це зробити до якогось дедлайну дати, чи просто ми продовжуємо свою роботу, так само як в ЄС. Ми ж продовжуємо реформування. До речі, ті демократичні, ті законодавчі реформи, та судова реформа, реформа антикорупційної системи, яка проводиться в рамках ЄС, вона ж також зараховується і в рамках НАТО, адже стандарти демократії ніхто не відміняв. Тому ми просто робимо свою роботу. Ми просто робимо наше внутрішнє реформування. Ми інколи це називаємо домашнє завдання. Ми робимо це для України, перш за все. А після нашої перемоги, ви дійсно правильно кажете, процеси можуть піти швидше, але ми маємо бути готові до того, коли ці процеси підуть швидше. Ми маємо розпочати формально переговори про вступ України до ЄС, і ми маємо розпочати процедуру в тому чи іншому вигляді приєднання України до Альянсу. Але якщо брати приєднання до НАТО, мені здається, що тут набагато все простіше, ніж членство в ЄС. Хоча таки саме політично заяви про те, що ми члени європейської спільноти, так, і Європейський Союз чекає на нас. Мені здається, що оте домашнє завдання, воно набагато складніше у приєднанні до ЄС, ніж стосовно НАТО. Ну, тут ми часто дискутуємо, знаєте, куди Україна швидше вступить після перемоги до ЄС чи до НАТО. Дійсно, є різниця. Є різниця між особливостями вступу, особливостями процедур. Я скажу так, з НАТО важче починати оці перші етапи, але потім все може піти набагато швидше, ніж, наприклад, у випадку з Європейським Союзом. Чи складно нам буде домовлятися з Європейським Союзом? Ми країна у війні. В нас дуже складна ситуація в економіці, в різних галузях виробництва. Фактично нам треба багато речей відновлювати, так, відбудовувати з нуля. І при цьому ми маємо складні, суворі стандарти Євросоюзу, до яких ми так само маємо бути долученими. З іншого боку, ті вимоги, які нам висуває ЄС, інколи не всі нинішні члени Євросоюзу цим вимогам відповідають. Чи можемо ми розраховувати на підтримку ЄС у приєднанні на цьому складному шляху? І де ми можемо мати суттєві складнощі, я б так сказав? Ну, дивіться, я відповім так. Це комплексне запитання. Ми рухаємося вже зараз до членства ЄС декількома паралельними треками. Про перший трек ми з вами поговорили, це виконання 7 рекомендацій, потім отримання рішення про початок переговорів про вступ і далі переговори. Це перший трек, ним ми рухаємося. Другий трек, про який ми не забуваємо, ми продовжуємо виконувати угоду про асоціацію. У нас на 72% ця угода вже виконана, про це було зафіксовано під час саміту Україна ЄС. А це подальша адаптація нашого законодавства до стандартів ЄС, до АКІКІМНТР. Ми отримали аналітичний звіт з боку Європейської комісії, де ми зараз є, і розуміння того, що треба зробити. Тобто, не адаптувавши наше законодавство в усіх 35 галузях, які стануть основами угоди про вступ, ми не зможемо вступити. Це другий трек. А третій трек, він також паралельний, це економічний трек. Вже навіть не будучи сьогодні членами ЄС, ми маємо певні галузі української економіки інтегровані до єдиного спільного європейського ринку. Найкращий приклад – енергетика, про яку ми з вами говорили. У нас повністю адаптоване законодавство і наша система об'єднана. Ми працюємо над декількома іншими галузями. IT вже майже там. Галузь стандартизації. Ми ведемо переговори щодо угоди про оцінку відповідності промислової продукції, коли наша система стандартизації буде така ж сама, як в Європейському Союзі, і вона буде дорівнювати. Ви можете стандартизуватися в Україні і працювати в будь-якій країні ЄС. Тому перша відповідь на ваше запитання. Частина економіки вже інтегрована до ЄС, і нам тут легше. Ми не починаємо з нуля, навіть так, як починали деякі члени, які або нещодавно стали членами Європейського Союзу, наші сусіди, наприклад, або ще раніше, в минулому столітті. Ми не починаємо з нуля.
Друга частина вашого запитання. Можливість реконструкції, відновлення нашої економіки якраз і дає нам необхідність, верніше, відновлення нашої економіки, recovery, reconstruction, і дає нам можливість відновити і поставити її на зовсім інший рівень. Підсилити якісь певні галузі, які, можливо, не були підсилені. Ну, ще, що одразу спадає на думку, зелена енергетика. Ще до війни говорили про те, що Україна буде, може бути чемпіоном у постачанні водню до Європейського Союзу. Ми маємо всі можливості після війни одразу почати інвестувати в цю галузь. І тут ЄС нам буде допомагати з однієї простої причини. Україна є кандидатом на членство в ЄС, а значить, будь-яка інвестиція будь-якої держави члена ЄС чинної – це інвестиція в майбутнього партнера по Союзу. Це не інвестиція вже просто в третю країну. Це інвестиція твого завтрашнього члена європейської родини. Тому усе це дає мені підстави сказати, що не лише будуть допомагати, вже допомагають, але будуть допомагати ще інтенсивніше. Україна робить шалені успіхи, якщо можна так висловитися, на міжнародній дипломатичній арені. І я свідомий того, що Росія робить все, аби ці успіхи применшити. Які напрямки Росія підім'яла під себе? Де нам дуже складно переконати і перетягти міжнародне співтовариство на свій бік? Я б не сказав, що вона підім'яла якісь напрямки але під себе. Але дуже сильні, да, можливо, її позиції. Ну, ви знаєте, є низка країн, які ще традиційно, можливо, ще з радянських часів, мають якісь тісні відносини тоді з СРСР. Ну, наприклад, зараз. Африка. Наприклад, Африка, але ми можемо з вами окремо поговорити про зусилля, які Україна робить щодо Африки. Традиційно Росія себе вважала сильною в системі Організації Об'єднаних Націй. Згадайте, дійсно, на початках відкритої російської агресії, навіть президент декілька разів критикував і систему ООН, і особисто генерального секретаря за те, що система не працює ефективно. Адже ООН – це не лише генасамблея, це низка міжнародних спеціалізованих установ. Зараз подивіться, наприклад, яка роль особисто генсека у розблокуванні чорноморських портів, початку ініціативи зернових коридорів, коли українські кораблі нарешті могли піти. Яким чином був укладений цей сет угод? Адже Україна з Росією угоди не укладала. Були укладені угоди між Україною, Туреччиною та ООН і Росією, Туреччиною ООН. Ось вам роль Організації Об'єднаних Націй і її генерального секретаря. Бачимо, як складаються наші успіхи і на Генасамблеї, бачимо результати голосувань, сподіваємось, побачимо позитивні результати 23-24. Ось вам та арена, яка нібито завжди була під контролем Радянського Союзу і Росії, а зараз Україна також успішно працює. Що стосується регіонів і не лише Африки, про яку ви сказали, можна говорити, що раніше Україна набагато менше звертала уваги на ці регіони. Інколи з об'єктивних причин. Ми просто менші за кількістю. Ми не можемо, наприклад, собі дозволити відкривати дипломатичне представництво, наприклад, в кожній африканській країні. Що зробив президент? Він зробив мудро. Він визначив ті країни, де нам необхідно було б відкриття додаткових посольств. Я говорю зараз про африканський континент. І вже невдовзі буде прийнято рішення про відкриття низки додаткових посольств України ключових країнах африканського континенту, а також так званого інструменту торговельних домів, які будуть відповідати також і за економіку. Цей підхід, ми обговорювали ще в минулому році, він знайшов своє обговорення на Нараді послів, яку президент України проводив для дипломатичного корпусу України наприкінці минулого року. Так само цей підхід буде застосований до країн Азії, Латинської Америки. Ви знаєте, Росія, вона як воює, так і на дипломатичному фронті вміє брати кількістю. А Україна, на відміну від Росії, бере якістю і інтелектом. І якщо говорити про якісну нову країну, як Україну, так, коли завершиться ця війна, насправді, якою ми маємо представити світу нашу державу? Якою оновленою ми бачимо її, бо через наші очі її побачить увесь світ? Її вже бачить весь світ як країною сміливою, як країна, яка не лише не побоялася дати відсіч російській агресії, а вміє і знає, як це робити. Країна, яка готова своїм досвідом буде ділитися з іншими державами. Країна, яка завжди буде
форпостом охорони не лише безпеки європейського континенту, адже ми завжди будемо в цій частині Європи. Ми не зможемо перенести Україну в якісь інші географічні точки. Ми будемо в цій частині Європи. І ми будемо тут на передовій. Ми будемо охороняти не лише безпеку, ми будемо охороняти демократичні цінності. Ми будемо і змушені будемо мати якісно нову економіку, динамічну економіку, молоду, якщо хочете, економіку, сучасну економіку. І ми завжди матимемо наших людей, які сьогодні демонструють свої успіхи на полі бою в галузях нашої економіки. Частина людей змушена була полишити свої домівки і бути зараз присутні в країнах Європи, не лише Європи, але там вони також набувають практичного досвіду, інтегруються до цих суспільств і, безумовно, повернуться в Україну і будуть розвивати Україну як європейську, процвітаючу, динамічну державу. Ми точно будемо лідером думок, ми точно будемо лідером трендів, і ми точно будемо однією з найсильніших країн світу, яка змогла перемогти цього монстра, цього Голіафа, як сказав про це президент України. Але деякі в своїх баченнях України говорять про те, що сильна Україна може не всіх в Європі, в тій самій, зацікавити. Чому це твердження хибне? Чому сильна Україна – це, в першу чергу, це успіх і вдача європейська? Тому що це взаємовигідно і Україні, і нашим партнерам по Європі. Ми з вами побачили, що агресор не боїться слабких. Агресор боїться сильних і згуртованих. Отакий урок усі ми, європейці, маємо винести з цієї війни – раз і назавжди його вивчити і не повторювати тих помилок, які, можливо, частина тих країн, про які ви говорите, зробили в 2014 році, зробили в 2008 році, коли надали нам статус ПДЧ, наприклад, в НАТО. Дивіться, агресія все одно розпочалася спочатку проти однієї країни, потім в 2014 році проти України. Продовжилась відкрита в 2022 році. Досить вже не вивчати уроки історії. Тому що Україна показала всім нашим європейським і не лише європейським партнерам. Ми знаємо, ми пам'ятаємо, ми знаємо, що таке боротьба з Росією протягом декількох століть. Тому точно не треба боятися Росії, ми це довели. А Україну точно треба поважати і мати в своєму колі. Дякую, пане Ігоре. Спасибі велике за розмову. Дякую.